На ринку праці Хмельницького найбільший попит сьогодні на робітників, які мають професійно-технічну освіту. Це є заводські професії для машинобудівних підприємств нашого міста. Це є токарі, фрезерувальники, електрогазозварники ручного зварювання, електрозварники на автоматах, на півавтоматах. На жаль, наші навчальні заклади не мають можливості підготовки таких фахівців. І тому сталим попит є. Є також попит на будівельників, швачок, кухарів та продавців-консультантів. Крім того, потрібні на підприємствах і технарі з вищою освітою. Мова йде про інженерів-енергетиків, інженерів-механіків та технологів з приготування їжі тощо. А ось гуманітаріям сьогодні розраховувати практично нема на що. На жаль, ринок праці міста Хмельницького перенасичений працівниками саме такими і фахівцями такої галузі. І проблематично сьогодні влаштуватися викладачам, незалежно від того, за яким вони фахом, так і спеціалізацію мають. Тобто вчителям дуже важко. Дуже важко працевлаштуватися у нас на сьогоднішній день психологам, соціальним працівникам. Фахівці Центру зайнятості радять тим громадянам, які свого часу отримали непопулярну сьогодні професію, перекваліфікуватися. До прикладу, психолог, на думку фахівців, може стати гарним продавцем, адже йому легко знайти підхід до кожного покупця. Але думки пересічних хмельничан стосовно того, чи є сенс у перекваліфікації і чи взагалі варто звертатися до Центру зайнятості, розділилися. Особисто не звертався, працюючи з 5-го курсу, і через це не доводилося. Але знаю знайомих, які влаштовували через центр зайнятості без проблем. Я звертався 2 рази, вони мені не допомогли ні разу. Я напрямок комп'ютерщик, а не там водій, ЖЕКа. А в мене навіть прав тоді не було. То смисл мене було відправляти туди. Мало що предлагають по спеціальності, навряд ли, чи хтось може устроїтись на сьогоднішній день. Навряд ли. Я вважаю, що треба звертатись. Чому б не зробити? Може, якраз вдасться. Але моїм знайомим відносились формально, на любій підставі знімали з обліку. Треба зауважити, окремою проблемою для центру зайнятості сьогодні є і працевлаштування переселенців з Криму та Донецької і Луганської областей. В цілому, з врахування минулого року, на сьогоднішній день 205 чоловік звернулися у пошуках роботи до міського центру зайнятості. Проблематично їх влаштовувати, тому що не всі громадяни, які звернулись до служби зайнятості, встигли розрахуватися з останнього місця роботи. Зокрема, це не дає можливості їм влаштуватись на постійне місце роботи, але вони можуть працевлаштуватися по сумісництву чи за цивільно-правовими договорами. Часто переселенців не задовольняє і рівень заробітної платні. Та й робочі місця, які їм пропонують, також не тішать. Не хоче юрист, кажуть фахівці центру зайнятості, перекваліфіковуватись у маляра чи слюсаря. Тому з 205 переселенців, які зареєструвалися у центрі з березня минулого року, працевлаштувати вдалося лише 34. У Хмельницькому міському центрі зайнятості впевнені, не треба чіплятися за отриману колись професію, якщо сьогодні вона вас не годує. Коли більшість безробітних це усвідомить, то ситуація на ринку праці буде поступово покращуватися. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.